Фуру, яка впала разом із частиною Олексіївського мосту, нарешті дістали. Нагадаю, зранку 20 травня вантажівка перетинала переправу. Одна секція мосту не витримала і впала у воду. Фура повисла на краю, під воду пішла задня частина – причіп. Загиблих чи поранених не було. Весь день на об'єкті працювали автодорівці, правоохоронці і співробітники надзвичайної служби. Врешті експерти підсумували, винний у руйнації мосту – сам водій вантажівки. Він керував переваженою фурою та знехтував попереджувальними знаками. Старий міст і без того чекав на ремонт. От і не витримав. Станом на 24 травня звітують рятувальники, причіп фури і вантаж з-під води підняли. Поїхав, поїхав, не вставай! Yeah!